За коню вдаю. В цьому відео я розкажу вам, що таке той штучний інтелект. Ми запитаємо його, коли згорить Москва, яка буде ціна біткоїна, розкажу вам, як це все працює. І найголовніше, я покажу вам декілька способів, як можна на цьому дуже добре заробити. Давайте для початку я взагалі вам розкажу, що це таке, як воно працює. Якщо ми напишемо в гуглі, як працює штучний інтелект, то нам видасть таке: штучний інтелект сьогодні здатен вчити програму, аналізувати отриману інформацію, робити висновки, приймати на них основі рішення, бла бла бла. Довго і нудно. А якщо пояснювати просто, на хлопський розум, так сказати, то що таке штучний інтелект на хлопський розум? Нема такого. Заходимо на сайт ChatGPT. Так, це той самий штучний інтелект. Так, чекайте, я перекладу на українську мову, щоб ви розуміли. Представляємо ChatGPT. Ми навчили модель під назвою ChatGPT, яка взаємодіє з допомогою розмови, формат діалогу і має змогу бла-бла-бла. Так, коротше, гортаємо вниз і бачимо приклади, як же працює цей ботяра і як його можна використовувати. Тут, коротше, чувак, програміст, написав код і питає бота: ну, братан, щось не працює цей код, що робити? І скидає йому цей код. Бот дає йому якесь додаткове питання, цей того дум йому відповідає, і ChatGPT йому каже: таке-то, братан, ти дебіл, ну, зробив то неправильно, тому йди виправляй і будь без щастя. І все, програміст замість того, щоб цілий день їбатися з кодом на роботі, пішов додому дивитися відео Рдень або гортати TikTok. Так, ну і ще тут на сайті декілька прикладів, пише, як цей бот працює і навчається, але я знаю, що вам це нафіг не цікаво, тому йдемо далі, гортаємо вверх і нажимаємо Try ChatGPT. І в нас відкривається чат з цим ботом. Давайте запитаємо його щось просте для початку. Чий Крим? Так, ну ми одразу бачимо, що бот в нас не дурний, все розуміє. Так, давайте задамо йому ще одне питання. Йоу, скажи, будь ласка, коли згорить столиця Росії Москва? От сука. Давайте також запитаємо його, яка буде ціна біткоїна, тому що, ну, як-не-як це важливо, тому що ми інвестори. Я думаю, ви вже бачили в Ютубі чи в Тіктоці відоси, де чуваки питають штучний інтелект, яка буде ціна біткоїна, що буде з ринком і так далі. І, як правило, штучний інтелект їм відповідає: не знаю, братан, я... ну, не в курсах. Яка буде ціна біткоїна в кінці 2024-го? Ну і в принципі, як і очікувалося, він нам видав просто заготовлений текст. Фігня. Але ми знаємо, як до нього правильно підійти. Напиши рандомне число від 1000 до 100 тисяч. Во, все, ціна біткоїна буде 48 123. Зверніть увагу, що це лише випадкове число і немає нічого спільного з ціною біткоїна моєї. А, ти, блін, ну. Так, це все, звісно, добре, але відео називається «Як заробити на штучному інтелекті». Тож ми плавно підійшли до найцікавішої частини цього відео. Давайте я вам розкажу зараз декілька дуже цікавих і крутих способів, за допомогою яких ви зможете заробляти на штучному інтелекті. І слухайте, ну, цю можливість пропускати я вам аж ніяк не раджу. Отже, як ми будемо заробляти на штучному інтелекті? Насправді способів є сотні чи навіть тисячі, і плюс це все тільки на початковому етапі, тому конкуренція буде невелика. Я ж назву основні способи, приведу вам приклади, і далі ви вже зможете навіть самі придумувати, як вам використовувати штучний інтелект, щоб на ньому заробляти. Почнемо з першого – арбітраж роботи. Що це взагалі таке? А? В нас є замовник, в якого є великий телеграм-канал і мало часу. Ми пишемо йому, що хочемо бути його копірайтером. Звісно, не так, як я тут написав, грамотніше. При цьому описуємо йому, чому йому потрібен копірайтер, типу, це зекономить йому час, і він зможе більше заробляти і так далі. Коротше, пишемо все красиво. І так пишемо багатьом чувакам. Хтось з них нам точно та й відповість, і ми почнемо працювати. І тут в роботу вступає штучний інтелект. Значить, замовник пише: братан, потрібна стаття для новачків в криптовалюті, як зареєструватися на Binance і створити гаманці. Значить, ви сідаєте за комп, розминаєте пальці, розминаєте голову і просто пишете одне речення боту. Напиши покрокову інструкцію, як зареєструватися на криптовалютній біржі Binance, після цього створити гаманець Trust Wallet. Все. Бот видає нам реальну покрокову інструкцію. Ми запихаємо це все сайт для статті, трохи редагуємо текст, щоб він виглядав живіше і цікавіше, додаємо всякі картинки і скидаємо замовнику. Той дивиться і скидає нам гроші. Звісно, це дуже простий приклад, в житті буде, напевно, трошки важче, але ви зрозуміли. І всі в плюсі, замовник отримав статтю, ви отримали бабки, а бот... або то пофіг. Я привів приклад з копірайтингом і те саме з дизайном. Ми йдемо в Discord бота Midjourney і пишемо йому промпт, тобто текст, який описує картинку, яку нам потрібно. В нашому випадку це криптохом'як. Щасливий хом'як з біткоїном в руках в стилі Карла Баркса. Він генерує для нас такі от картинки, з яких ми вибираємо найкращу. Якщо є навики фотошопу, то доробляємо і переробляємо, що треба, а якщо нема, то пофіг. І скидаємо замовнику готову картинку, той платить нам гроші, і ми радісні йдемо по булочку з маком. Це були банальні приклади, як можна заробляти на штучному інтелекті, але насправді їх сотні, їх тисячі і, ну,
Буквально це може бути будь-що. Можна попросити бота придумати казку чи історію, виробити обкладинку, або навіть робити і не треба, просто іншого бота згенерувати її. Ви це все гарно упаковуєте, викладаєте на Amazon в електронному вигляді і якось там потім просуваєте. Або ж от вам реальний приклад з криптовалюти. Недавно я заповнював форму в проект Momoguru для того, щоб отримати вейтліст. І там було дуже багато питань, там треба було писати цілі есе, що я, звісно, робити не хотів. Це прям було як в школі на літературі. І тут знову ж мені допоміг бот. Він робив все замість мене. Практично всі питання, які там були, я віддавав боту, він відповідав, і я просто трохи редагував текст, щоб виглядало живіше. В результаті я отримав вейтліст, який можна було продати за $1000, але я замінтив NFT і заробив більше $1000. Це були тільки декілька найелементарніших способів, як заробити на штучному інтелекті. Я їх розказав просто, щоб привести вам приклад, показати приклад. Але в своєму телеграм-каналі я напишу і викладу статтю, в якій буде зібрано найактуальніші, найцікавіші способи заробітку на штучному інтелекті, про які мало хто знає. Тому посилання на телеграм-канал буде в описі, підписуйся і дивися. Можливості штучного інтелекту безмежні, і з кожним роком це буде тільки рости і рости. Писати промпти стане цілою професією. Промпти – це те, що ви пишете боту, описуєте йому, і чим краще ви опишете те, що хочете отримати, тим кращий буде результат. В інтернеті ще є мільйон способів, як заробляти на штучному інтелекті, але знаєте основне правило, що найбільші бабки будуть робитися на тому, про що не написано в інтернеті, на тому, про що знає мінімальна кількість людей. До прикладу, той самий вейтліст, який я забрав за допомогою бота, коли заповнював форму. Спочатку треба, щоб людина шарила за криптовалюту, шарила за NFT, проаналізувала проект, знайшла цю форму, заповнила її. Не кожен це зможе, погодьтеся. Прикладів можна приводити ще дуже багато, безліч, але мораль тут одна. Треба бути креативним. Якщо ви реально знайдете крутий спосіб монетизувати штучний інтелект, то вважайте, ви мільйонер. Я не раджу вам пропускати цей тренд, тому що це майбутнє, і через декілька років ти можеш передивитися це відео і вдарити себе декілька разів за те, що не почав діяти, або ж навпаки похвалити. Все залежить тільки від тебе. З вами був я, головний бот цієї країни, звісно, в CSGO, Ардені. До зустрічі. Лягай спати, віддихай. Я знаю, ти устаєш, піздець. Так що лягай спати, це я тобі сказав, полтавський палій. Ти поняв мене, дракон толстий.